де ми сьогодні, кожен з наших десантників живе життя за Бог, за себе і за наших товаришів, які загинули. Минула сесія – це був абсолютний безпреділ. Вибачте, але іншого слова я не підібрав. Коли наша міська рада є найдемократичніша, найбільш демократичніша зі всіх рад України, де в цьому скликанні присутні також громадські депутати, в цій раді громадські активісти, волонтери, учасники АТО, ми всім надаємо слово, абсолютно всім. Є порядок записати, взяти слово. Но то, що було минулої сесії, виходить вже зранку. Ми воювали за те, щоб такі цінності, як демократія, свобода слова, зберігалися. Ми воювали і стояли за те, щоб наші жінки, матері, сестри, дочки не боялися жити в цьому місті. Минулої сесії тим нахабно скористалися десятки молодих спортивних юнаків, які, я особисто заявляю, бачите, на поясі мали травмати, і в рюкзаках невідомо, що можна догадатися. Львів'яни, ми вже забули 31 серпня, коли також було мирно все. Але закінчилось дуже плачевно, десятки, трьохсотики, двохсотики. Що ми робимо? Якщо є юнаки, які хочуть себе відчути в такий спосіб чоловіками, нехай звертаються до нас десантники. Ми влаштуємо їм поїздку і на схід, і на полігон. Там потрібні з такими фізичними даними хлопці. Якщо хочуть працювати разом з нами, будь ласка, ми закликаємо і працюють нехай з нами. Ми спільно будемо всім зі всіма працювати. Але якщо вони хочуть заважати, це вже іншому. Ви сьогодні відчули, так? Мікрофони відкриті, будь ласка, кожен може висловити свою думку. Ми десантники, громадська організація Союз ветеранів десантів. Ми вимагаємо, щоб в залі була завжди адекватна поведінка і гідна кожного чоловіка поведінка. Тут в залі з нами працюють молоді матері, які мають грудних дітей. Тут працює депутат, дружина загиблого нашого побратима, офіцера ВДВ. Хто візьме відповідальність? Ми кожен з вами будемо відповідати, якщо стане запитання за нашу пасивність. Все, дякую.